Привіт усім! В ефірі ваша улюблена програма «Студентський квиток», яку спеціально для вас підготували студенти Київського міжнародного університету. В студії працює Яна Герасимова, і сьогодні ви дізнаєтесь про таке. Ліцей КМУ. Рубрика «Цікаво знати. Нова Зеландія». Цей день в історії. Сьогодні наші журналісти завітали до ліцею Київського міжнародного університету та вирішили поцікавитись, як живе велика родина ліцеїстів. Детальніше у сюжеті. Ліцей Київського міжнародного університету – це заклад середньої освіти, що забезпечує науково-теоретичну, гуманітарну, загальнокультурну підготовку обдарованих і здібних дітей до майбутньої професійної діяльності. Відкриття ліцею відбулося у 2009 році. Це був ювілейний рік 15-річчя від дня заснування Київського міжнародного університету. Профільне навчання тут створене з метою формування ключових компетентностей старшокласників, а також прагнення до саморозвитку та самоосвіти. Основна родзинка нашого навчального закладу – те, що ми працюємо за авторською методикою Хачатуряна. І одна з небагатьох – це методик, яка була зразу на практиці, а потім описана. Викладання в ліцеї проводиться українською та англійською мовами. На старших курсах діти можуть обирати другу іноземну мову, яку захочуть вивчати – німецьку, французьку або іспанську. Ми навчаємося тут вже 6 років. У нас молоді, проте досвідчені вчителі, які добре знаходять спільну мову з дітьми. Також у нас є багато цікавих заходів. Наприклад, нещодавно проходив кольоровий тиждень. Нам дуже подобається навчатися в ліцеї Київського міжнародного університету. Тож обирайте наш ліцей. Тут професійні, щирі та загалом гарні викладачі. Тут весело і цікаво. А головне, тут затишно. А це найголовніший дар, який можна пронести через усе життя. Наші журналісти продовжують збирати для вас цікавинки звідусіль. І сьогодні вони готові розповісти вам про Нову Зеландію. Дивимось! Нова Зеландія – це країна на краю світу. Батьківщина хобітів і одна з кращих країн для життя за всіма рейтингами. Саме у Новій Зеландії знімали такі видатні фільми, як «Володар перснів» та «Хобіт». Це красиві гори, блакитні прозорі озера, ліси юрського періоду, вулкани та гейзери. Місце, де люди, пінгвіни і морські котики спокійно існують поряд і одне одному абсолютно не заважають. Отже, Нова Зеландія. Що ж ми знаємо про неї? Основна територія країни знаходиться на двох островах. На Південному острові розташувалися Південні Альпи і найвища точка острова – гора Кука. Північний острів тепліший. Там розташовані основні пасовища і зелені горбисті луки. Населення країни – 4,5 мільйони осіб, основна частина яких живе в двох містах – Велінгтон і Окленд. У результаті підписання 1840 року договору з корінним населенням островів, народом Маорі, Нова Зеландія офіційно війшла до складу Великої Британії. В середині 1850-х років Нова Зеландія отримала права обмеженого самоврядування, а до кінця 90-х років того ж століття фактично стала незалежною державою. 1893 року Нова Зеландія стала першою країною у світі, яка надала рівні виборчі права жінкам. Сьогодні Нова Зеландія продовжує розвиватися як незалежна демократична країна та активний учасник міжнародних економічних і політичних відносин, приділяючи особливу увагу розвитку і зміцненню взаємин серед країн Тихоокеанського азіатського регіону. Цей тиждень в історії був багатий на різноманітні історичні події. Ми підготували для вас найцікавіші. Лесь Курбас народився 25 лютого 1887 року в місті Самбір.
у родині акторів Галицького театру Степана та Ванди Курбасів. Лесь Степанович навчався у Тернопільській гімназії, у Віденському та Львівському університетах. Тому цілком природно, що Лесь увібрав в себе все те, що могла дати йому європейська культура. Лесь Курбас був засновником спочатку політичного, а потім і філософського театру в Україні. У виставах свого філософського театру «Березіль» Курбас малює Всесвіт, де головним стає особлива довіра до життя людини у всіх його суперечностях. Кульмінація здобутків Курбаса пов'язана з драматургом Миколою Кулішем. П'єси Куліша «Народний Малахій», «Мина Мазайло» на жаль не знайшли розуміння у критики. Проти Леся Курбаса були висунуті звинувачення в похмурності, викривленні оптимістичної радянської дійсності. Можливо, саме тому, що режисер не відступив, не поступився своїми переконаннями. Його було наклепницьки обмовлено, звільнено з посади керівника «Березолю» і заарештовано у Москві. Його було вислано на будівництво Біломорського Балтійського каналу. 3 листопада 1937 року розстріляний в урочищі Сандармох, а 1957 року реабілітовано. «25 лютого символу американського Дикого Заходу револьверу «Кольт» виповнилось 184 роки. Винахідником цієї культової зброї був 22-річний Семюель Кольт, що вправно використавши рекламу, яка тоді ще мало ким використовувалась, зміг забезпечити швидкий успіх свого революційного винаходу. Техаські мисливці і рейнджери стали найкращими покупцями револьверів «Кольта». Їхнє постійне життя в роз'їздах під загрозою з боку мексиканських бандитів та індіанців вимагало надійної скорострільної зброї. Незважаючи на постійну реалізацію своєї зброї, Кольту не вдалося надійно профінансувати власну фірму. І наприкінці 1842 року вона збанкрутіла. Все її устаткування, верстати, інструменти і нереалізована зброя було продано за 6200 доларів. «26 лютого 1606 року члени експедиції Голландської Ост-Індійської компанії висадились поблизу сучасного півострова Кейп-Йорк і стали першими європейцями, що досягли Австралії. За картами Янсона, майже через 40 років для дослідження території, яка вважалася частиною острова Нова Гвінея і була названа Нова Зеландія, відправилась експедиція Абеля Тасмана, який вивчив північно-західне узбережжя Нової Голландії. Лише в 1770 році англієць Джеймс Кук під час своєї першої експедиції відкрив протоку між Новою Гвінеєю та Австралією і став першим європейцем, що досяг східного узбережжя Австралії, довівши, що вона є гігантським островом. У 1783 році британський уряд спорядив флот з 11 суден і 1487 людей для того, щоб заснувати на відкритих Куком землях першу європейську колонію. І 26 січня 1788 року у сучасній Сіднейській бухті було піднято британський прапор. На місці поселення, основу якого складали 778 в'язнів, висланих за межі Великої Британії. Сьогодні день заснування Сіднею відзначається в Австралії як національне свято. На сьогодні це все. Ваші відгуки та пропозиції надсилайте за поштовою адресою, яку ви бачите на екрані, або телефонуйте 594-03-04, код Києва 044, адреса університету місто Київ, вулиця Львівська, 49. До наступних зустрічей в ефірі!